Доброго дня, шановні депутати. На сесії присутні 13 депутатів. Необхідний кворум для проведення сесії є. 23-ю сесію 8-го скликання вважати відкритою. Сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Про щорічну відпустку селищного голови. Про зміну назви Бузької селищної ради. Про затвердження положення про громадські слухання на території населених пунктів Бузької селищної ради. Про внесення змін до статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Бузької селищної ради. Про ухвалення меморандуму, про взаємне співробітництво для поліпшення якості життя жителів Побузької селищної ради та Синюкобрідської сільської ради. Про ухвалення меморандуму, про взаємне співробітництво Побузької селищної ради та Перегонівської сільської ради щодо забезпечення та надання соціальних послуг стаціонарного догляду мешканців Побузької селищної ради. Про оголошення аукціону на продовження договору оренди майна комунальної власності. Про затвердження положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Побузької селищної ради. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянина Низюк А.В. Про надання дозволу на розробку за проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Розумняк Аліні Олександрівні. Про приведення у відповідність рішення селищної ради до вимог чинного законодавства. 16 питань. По які питання до порядку денного? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Перше питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Наталія Васильівна, вам слово. Доброго дня. Вашій увазі представляється проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України та статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, внесення змін до рішення селищної сесії селищної ради. Внести зміни до рішення селищної ради, а саме збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету Побузької територіальної громади за рахунок перевиконання планових показників за 10 місяців 2021 року на суму 530 тисяч. Це за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, на суму 530 тисяч. Збільшити видаткову частину загального фонду на цю суму і збільшити видатки за рахунок коштів, що передаються із загального фонду на спеціальний, в сумі 50 тисяч. Це внесення змін до генерального плану селища Побузького. Внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету на 2021 рік за рахунок перерозподілу видатків. І внести зміни до додатків 1 та 3, а додатки 2, 5 і 7 викласти в новій редакції. Ці кошти, які будуть залучатися, 530 тисяч, будуть спрямовані на, як я вже сказала, 50 тисяч на внесення змін до генерального плану, 123 тисячі на матеріали, використані при роботі, ремонті капітанських та сухоташлицьких філій, 38 тисяч на обладнання на ліцей, 68 тисяч на продукти харчування,
100 з чимось тисяч електроенергія на ліцей, 50 тисяч будинок культури, зарплата, 6,5 тисяч підписка на бібліотеку, 32 тисячі зарплата на бібліотеку і 50 тисяч центр підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Просять 100, поки не стільки 50, більше не вистачає. Так, по які питання до проекту рішення? Там 137 тисяч на капітанську фізію. 123 капітанська та Сукоташлиця. Це разом, так? Да? Так, да, це з місцевого бюджету. Так, по Сукоташлицькій філії для нас там немає. Петра Андрійовича немає. Немає? Ні, там на кошти. Скважину, так, да, вчора я з ним спілкувалася, вони вже там щось на 50 метрів пробили, йдуть далі, там камні, ну їм важко. Вони в понеділок поламалися і працюють, ну на цьому тижні повинно бути вже результат. Понятно, так, дивіться, значить, ми будемо виділяти тільки з місцевого бюджету 50 тисяч на написання проєкту. Це будемо бачити або залишки, або на наступний рік, тому що ми не зможемо запустити воду без проєкту. А остальні кошти – це фінансова допомога по бускотному комбінату. Не знаю, скільки там вийде, але по результату потім вам доповімо. Ми тільки платимо за проєкт. Все остальне нам платять. В кого які ще питання є? Нема питань, так? Тоді прошу голосувати. Вчетна комісія говорила, що там. Всі питання. Значить, якщо питань немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. До нового року рішення прийняти. Про щорічну відпустку селищного голови. Тетяна Васильовна. Доброго дня. У вашій увазі пропонується проєкт рішення про щорічну відпустку селищного голови. Розглянувши заяву селищного голови Вячеслава Купрунюка про надання відпустки відповідно статей 74 та 75 Кодексу законів про працю України, статті 6 Закону України про відпустки, статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, пропонується надати дозвіл на використання щорічної відпустки селищному голові Купрунюку Вячеславу Ігоровичу терміном 30 календарних днів з виплатою допомоги на оздоровлення в розмірі середньомісячного заробітку. Головному бухгалтеру, начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Пастушенко Олені Анатоліївні Бугурської селищної ради провести відповідні розрахунки та виплати. Які доповнення, зауваження? Це на цей рік? Терміни не вказані? 30 календарних днів. Ні. З якого поїхати? З 15 числа. Планується. Тому що буде бюджет і ну, я буду і так на роботі, це не, я нікуди не виїжджаю. Формується бюджет, того я не зможу в грудні місяці піти. Я просто таке положення, щоб точно за якого числа. З 15 по 15 включно. Які питання? Закон. Ну якщо. Ні, я не морився, нема тобі чого важкого. Якщо питань немає, доповнень, зауважень, то шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я за. З понеділка. Так. Зміну назви побудуть десяточний раз. Але, Леонідовна, вам слово. Пане депутати, проєкт рішення про зміну назви Побузької селищної ради. Хочу вас всіх застережити, і щоб ви не хвилювалися, назва, яка була така і буде, просто це формально. Чого? Пояснюю. Так як в мене в делегованих повноваженнях є, що я виконую драцевські документи, тобто народження, смерть і шлюб, і нотаріальні дії, у виписці в нас 20 років вона була така, як треба, написано було Побузька селищна рада. Зараз чогось не влаштовує, не знаю кого. Ну, в державі це не тільки в нас така проблема. Треба вказати Голованівського району Кіровоградської області.
Тому ми будемо вносити зміни. Я не буду зачитувати проєкт рішення, я вам зараз передам, подивитися ці всі постанови, згідно чого це ми все, бо тут дуже багато читати, щоб не затримувати час і регламент. Просто по пунктах скажу, що змінити назву Побузька селищна рада з Побузька селищна рада на назву Побузька селищна рада Голованівського району Кіровоградської області. Затвердити коротку назву Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області Побузька селищна рада, просто без Голованівського району Кіровоградської області. Селищному голові звернутися до із заявою про внесення змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Так, ну тут більше юридично, тому що люди звертаються, а по суті не може ні писати, ні печать поставити. Так уже давно треба це зробити. Ну, то це тільки ж. Давно зробити це легко. Ми вже як не дивилися, ми вже зверталися до юристів. Ніхто не знає підстави ніякої. От Пантаївка зробила. Що? Зараз знайшли вже. Да. Ми ж не сиділи просто так. Я вже сиділа і чекала, поки хтось мені принесе це рішення. Ну, дивіться, а інші бивші райони, які стали Прокопанівські. Мої младші. Вони міняють назву району, а в нас я не можу зрозуміти теж. Така процедура, ми повинні. Ще які будуть питання? Нема. Зауваження, доповнення. Якщо ні, то а не біжимо знову тими школами, блін. Без формальність, Якович, в тому, що люди звертаються, хочуть дати довідку про поховання, про смерть, надати довідку про мене просто в реєстр не пускає. Зараз державний реєстр, він мене не пускає. Тепер вже буде все, слава Богу. Ну, то, звісно, голосуйте. Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Раді громадян. Хто проти? Хто утримався? Про затвердження положення про громадські слухання на території населених пунктів Побузької селищної ради. Зачитую особисто. Значить, положення, ознайомилися з положенням, читали? Читали, тільки там, при чому там Межирічка, чи що там, то в 17 пункті. Межирічка в 17 пункті. Да. Пояснюю. Давайте не будемо, хочете показувати, хочете не показувати на камеру. Ну давайте не будемо всі дуже бути такими сильно розумними. Ми ж його самі не складаємо. Так само тоді, як і до Наталії Лозінської. От вона і так, ну це технічно, ми ж, це типові, вони всі типові. Ми вже це все справили, Ну треба обов'язково от так кольнути, тому що всі розумні, а тут такі дурачки сидять. Ну я не розумію. Щоб мама якось трошки йти на зустріч, нам допомагати якось. Ні, а тут треба таку раз і кульнути. Леонідовна, в мене зараз, я так зрозумів, перероблене, бо в мене ніякого. Так, там немає нічого. Там не можна це спокійної формі сказати. Але... Тому що трошки вже. Зауваження слушне, справимося. А в нас немає такого справедливого. Положення? Ну так, є когось? Нема. І от задала людина задала. Я ж кажу, зауваження слухне. І ми просили, щоб не вважали. Не то, що коло якось питався. Ви маєте на виду на сайті? Виправили на сайті. На сайті виправили. Ну, саме ладно, бо люди теж думати, що ми тут. І теж типу, розпечатання нам додавали, якщо є така. А там багато його, там багато листків. Ну, я тільки сидю розпечатати, я не можу всім розпечатати це. Так. Ну, вайбери ви ж подібаєте, ребята. Ну, вайбер читайте. Леонідович, ну, вас 22 депутати. Додатків там море. Там треба 4 пачки мені, бо мені треба сидіти, розпечатувати. Мені нічого, я більше нічого не можу робити, тільки розпечатати. Якщо нам майбутнє вам треба. Ні, давайте зробити на комісії. Сподіваємося на плідну співпрацю. Ну, зразу пишу, якщо можна, розпечатайте, просто, щоб ми депутат міг ознайомитися. А нам можна скинути? Так, я. Що ж не можна?
Тишина, все, співпраця закінчилася. Тишина, ніхто геть не відповів. Що там, що, дивися. А як ми маємо йти по людям, по виборцям показувати в Вайбері це, типу? Ну, громадські слухання, воно все типове, там змін ніяких, ми там нічого не вносили. Воно всіх в сільських радах, все лише. Ладно, це по цьому положенню, але на майбутнє треба буде. Лінді, що, типу, якщо оці проекти рішень на сесію за 10 днів, нам можна теж розпечатані від депутати чи ні? Ні, на самом деле нету, ми підключимо ліцей і там розпечатати, якщо тут немає. Просто в мене чисто фізично немає часу, я вам чесно скажу. Ні, то чого ж і питання, щоб кожному роздруковувати проєкти? Проблема, то ми входимо в положення, будемо... Я це вже давно казала, що це проблема. Для мене це проблема. Ну, проблема. Для мене це проблема. Ви тільки себе роздруковую проєкти рішень і додатки. Я нічого не роблю. А в мене ще крім сесії ще море роботи. По ідеї, типу, що я кожній син ходити по людям. Я на комісії, кожній комісії роздруковую проєкт. На кожній комісії. Так, шановні, чекай, дайте я хоч зачитаю регламент. Про затвердження положення про громадські слухання на території населених пунктів Побузької селищної ради. Керуючись статтями 13, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою сприяння територіальній громаді у здійсненні права на проведення громадських слухань, а також урахування їх результатів органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами при прийнятті рішень. Сесія селищної ради Вирського. Затвердити положення про громадські слухання на території населених пунктів Побузької селищної ради Голованського району Кіровоградської області згідно з додатком. Контроль за виконанням рішення укладу на постійну комісію з питань прав людини, законності гуманітарних питань, депутатської діяльності, етики та регламенту. Якщо виправлені ті всі масло пунктів, мені надали вже те положення, тому що вже зауваження тими, що ви надавали раніше. Тому які будуть в кого питання по положенню? Комісія розглядала? Нема питань. Положення типове, так, там було, якщо помарка, ну я її дійсно не бачив, я вже з виправлення читав. І на сайті і тут. Так. Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийняти одноголосно. Так. Про внесення змін до статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради. Наталія Ванкова. Доброго дня, шановні депутати, пропоную вам проєкт рішення про внесення змін до статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 765 від 21 липня 2021 року про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо організації навчання осіб з особливими освітніми потребами. Внести зміни до статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області та затвердити в новій редакції. Статут в новій редакції зі змінами додається. Директору комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області Чеботаревій Наталії Сергіївні здійснити реєстрацію змін статуту відповідно до чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Пропоную вам послухати, які саме зміни сталися до статуту і, будь ласка, ухвалити їх за новою редакцією. Стосовно другого пункту, стосовно завдань інклюзивно-ресурсного центру. Це забезпечення участі педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру, тобто фахівців практичного психолога, логопеда чи дефектолога, у діяльності команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами. Також здійснити просвітницьку діяльність серед батьків та педагогів, аби не було дискримінації до дітей з особливими освітніми потребами, а також більш обширніше ознайомити батьків, педагогів з особливостями, порушеннями тої чи іншої особи. Наступне – це введення автоматизованої системи ІРЦ. ІРЦ – це інклюзивно-ресурсний центр. Там вводяться дані особи з особливими освітніми потребами більш обширніше. Раніше ми більш документативно, ось на папірцях писали, там більш обширніше все ми вводимо. Також обслуговування з особливими освітніми потребами, включно від народження
і ті особи повнолітні, які здобувають профільну освіту. Раніше ми обслуговували діток від 2 років до 18, тепер в нас розширилися вікові категорії. Наступні зміни в 3 пункті – організація проведення комплексної оцінки. Комплексну оцінку фахівці проводять не пізніше, ніж протягом місяця з моменту подання звернення або заяви. Раніше у нас було від моменту заяви 10 днів, тепер місяць у нас збільшилося. Для здобувачів освіти комплексна оцінка проводиться з обов'язковим спостереженням та додатковим збором інформації фахівцями інклюзивно-ресурсного центру про особливості навчання особи в закладі освіти, консультації з педагогічними працівниками закладу освіти. Тобто більш розширеніше ми дізнаємося про дитину, особливо, щоб краще їй допомогти і правильно спрямувати педагогів до роботи з нею. Наступне, якщо особа з особливими освітніми потребами у важкому стані, тобто вона не транспортабельна, вона не рухається, да, скажімо так, то фахівці інклюзивно-ресурсного центру за заявою заявників виїжджають на місце проживання дитини, якщо в разі того, якщо є мобільний ІРЦ, тобто він облаштований, такий автобус, який облаштований для комплексної оцінки. Всі методики, там все є. Він достатньо дорогий, ну в статуті так просимо. Далі. Стосовно результатів комплексної оцінки. У висновку про комплексну оцінку зазначають категорії. Раніше ми категорії не зазначали. Які саме категорії? Інтелектуальна, фізична, навчальна, соціоадаптивна і функціональна. Тобто, якщо це соціоадаптивна категорія, ми вказуємо, це може бути стосуватися дитини з розладом аутичного спектру. Якщо це функціональна, тобто це може бути якісь сенсорні порушення, це може бути порушення зору, слуху, тобто ми вказуємо цю категорію. І ми вказуємо також рівень підтримки від 1 до 5. Перший рівень – це найступінь, а 5 рівень – це досить важка дитина з особливими освітніми потребами, дуже, скажімо так, вона постраждала. Далі, зміни у 5 пункті – управління центром. Керівництво діяльністю інклюзивно-ресурсного центру здійснює директор, який призначається на посаду на конкурсній основі строком на 6 років та звільняється з посади засновником. Якщо вже відбувся конкурс, то при збіганні трирічного терміну укладається додаткова угода ще на 3 роки без конкурсу. Раніше укладали, наприклад, зі мною це на 3 роки конкурс, контракт, договір, і все. Тепер продовжили нам термін до 6 років і конкурс. Наступне. Зміни в кадровому забезпеченні, це пункт 6. На посади педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру призначаються особи з випробувальним терміном до 3 місяців. Це по законодавству це дозволено. Без конкурсу, раніше був конкурс для фахівців, і стаж роботи педагогічної має бути не менше 2 років, раніше це було 3 роки. І останнє – це тривалість робочого тижня педагогічних працівників. Раніше в нас було 40 годин, тепер ми просимо за 36 годин. Все, дякую за увагу. Які будуть питання, зауваження, доповнення? Якщо таких немає, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто утримався? Дуже дякую, що наголошую. Укладення меморандуму про взаємне співробітництво для поліпшення якості життя жителів Побуцької селищної ради та Синюхо-Брідської сільської ради. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. У вашій увазі проєкт рішення про укладання меморандуму про взаємне співробітництво між Побуцькою селищною радою та Синюхо-Брідською сільською радою. Коротко, що мається на увазі. На сьогоднішній день село Довга Пристань, яке знаходиться з нами по сусідству в Миколаївській області, це найближчий населений пункт до нас і найвіддаленіший населений пункт від центру Синьо-Жмеринської громади. У нас з ними є багато спільного як історично, так і географічно. І на сьогоднішній день ми пропонуємо затвердити меморандум щодо утримання і поліпшення загальних об'єктів користування. Що мається на увазі? У нас в планах було, є і залишається це будівництво дороги між Побузьким та Сухим Ташликом, яка буде сполучати цих два населених пункти через музей ракетних військ стратегічного призначення. Частина земельної ділянки, частина території, там близько 2 кілометрів, знаходиться автодорога з ґрунтовим покриттям, вона проходить по території Синьо-Жмеринської громади.
На сьогоднішній день для того, щоб змінити цільове призначення дорожнього покриття і провести поточний ремонт даної дороги для забезпечення функціонування цієї дороги, нам необхідно провести спільні дії, що визначено в даному меморандумі. Також у нас є ще два таких соціально важливих об'єкти, як кладовище та автодорога від Побузького до кладовища. Також в даному меморандумі прописано спільні дії щодо утримання цієї дороги і утримання цього об'єкту для більш раціонального, ефективного використання. Даним меморандумом також прописуються інші роботи, інші види робіт, об'єкти співпраці і проекти, які будуть реалізовані між даними двома громадами, які будуть проходити відповідно консультації між населеними пунктами, між керівниками і прийматися до уваги. Це коротенько. Основних три об'єкти – це дорога до кладовища, саме кладовище і дорога до Сухого та Шлика, які проходять через територію цієї громади. І ми маємо цим меморандумом визначити наше спільне, нашу співпрацю по цих трьох напрямках. Так, давайте коротенько. А в мене є питання. Так. Там що має бути будівництво? Ні, ну, зміна цільового дорожнього покриття. Все одно ми будемо робити на цій дорозі роботи. Дійця. Що стосується дороги? Будь-яка селищна жратна, так? Та не будемо з вас готованої дороги. Ми не можемо залучати ніякі кошти. Асфальтної дороги поки строїти не будемо. Покриття – це буде насипна дорога, нормальна, щоб людям було коротше їхати, а не мобілити. Комбінат також не має права залучати техніку на ту сторону, тому що є якісь юридичні вимоги. Тому цей меморандум підписує, якщо про співпрацю. Тільки тоді ми юридично можемо брати цю дорогу і обслуговувати, тому що це населення їде на роботу до нас і так само в лікарню, все остальне. До цього часу ми не могли нічого зробити, це земля сьогодні. Тепер, коли ми меморандум підписали, ми маємо право і можемо обслуговувати цю ділянку. Що стосується довгої пристані. Дорогу ремонтувати, звісно, що латочний ремонт буде проводити комбінат, так як люди їдуть на роботу, так як наше населення їде на кладбище, ми будемо допомагати, ми будемо робити. Чистка самих посадки, обслуговування, це теж будемо допомагати. Кладовище, що стосується кладовища. Ми юридично не могли, наші люди, наші і предки всі, скажімо так, були проблеми з кладовищем. Ми не можемо ніяк допомагати, як селищна рада, утримання цього кладовища. Ні порядку, ні відведення земельної ділянки, ні установка того самого освітлення, забору і так далі. На даний час Юрій Дмитрович Парк виділив земельну ділянку у розмірі, якщо брати від забора, ми відступили 30 метрів, це десь близько, не знаю, там 0,3 гектара нам, мабуть, буде. Ми забуваємо зараз колишки, щоб він його не засіяв. Ми з ним були на території кладовища і був Зубко, голова сільської ради, 76-річний фермер, і був я. Ми відвели цю земельну ділянку для того, щоб не відвести зразу гектар, і воно буде заростати. Поступово він кожен рік, кожен два роки за нашими вимогами буде виділяти землю. Тому що йому, згідно цього, буде виділяти 76-річний додаткову землю, так як ми за. Получається, поховає наших людей на території його парку. Тому що він його вже викупив. Верхне селище. Так. Тут вже пішло нове, так? Ну, вже буде рахуватися як нове. Тому ми не можемо навести порядок, ми не можемо нічого зробити. Звісно, можемо, але вже буде юридично правильно, де людина буде відповідальна, там постійно указали місце, розграфили, не прийшов дехто хотів, зробив. А зробили як правильно, де дорожка, де прохід і до кого звертатися, щоб був трохи якийсь порядок. Тому що там зараз і не тільки вандалізм, там вже і забор той падає, але звернення йдуть до нас, а ми не можемо нічого зробити. Звісно, перша вимога це кладовище для людей. Тому цей меморандум підписується. З своєї сторони Сінюшінбрід буде робити також все можливе, згідно їхніх надходжень. Ми будемо вирішувати з вами, чи ми вкладаємо кожен рік потрошки там той забор так само зробити, то освітлення то проведуть, але будемо бачити по нашим настроям. Тому він потрібен. Які будуть питання?
Там меморандум передбачено нові якісь майбутні можливості, щоб ми не носили зміни, ще не збирали. Він передбачений, щоб всі... Вказані напрямки, там все, що так. Ні, ми будемо вносити зміни. Поки ці питання, які обговорювалися, то вони винесені зараз меморандумі. Якщо будуть інші питання, ми просто внесемо зміни і все. Ну, найважливіші в даний час конкретно визначені три позиції. Це я дякую. Вони рішенням сесії затверджують на цьому тижні також. Вчора я прошу вибачення. Вчора депутатська комісія в сьогоднішньому році засідала. Депутатська комісія вже погодила також ці проекти. До кінця тижня їх буде засідання сесії, вони його затверджують. Так, п'ятницю сесія. Які будуть ще питання, доповнення, зауваження? Що питання яких? Нема ще питання? Так. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення одноголосно прийнято. Про укладення меморандуму, про внесення про взаємне співробітництво Бузької селищної ради та Перегонівської сільської ради щодо забезпечення надання соціальних послуг стаціонарного догляду мешканців Бузької селищної ради. Даний меморандум виноситься на ваш розгляд з метою надання соціальних послуг в стаціонарному утриманню Перегонівської будинку престарілих. У нас є жителі, які не можуть самі себе обійти і потребує цілодобового нагляду. Так що просимо його підтримати, і ми цих жителів зможемо туди визначити, щоб люди там перебували. І частково будемо оплачувати, згідно договору, який вони прорахують. Утримання. У нас нема дома пристарілих на території. Да. Є в Перегонівській сільській раді, вони їх утримують, вони не знають. Тому цей меморандум також не обов'язково. Можемо випробувати зробити. Це дуже дорого і. Але це дуже актуально, я вибачаюся. Да, я просто в приватній розмові говорили вже про цю проблему, вибачте, будь ласка. Сільське населення, воно дуже-дуже зараз у такому становищі, в такій ситуації, в складних ситуаціях, жителі цього сіл, зокрема, люди похилого віку. І тому вони потребують цього стороннього догляду. Просто таке, прохання чи така пропозиція, можливо, десь на майбутнє, десь у проєкті, щоб ми або десь при лікарні якусь таку тимчасову, може, напевно, якусь кімнату для того, щоб люди ось які попали в такі ситуації, щоб вони могли перебути і хоч перезимувати. Тому що йде зима, в нас ось буквально це підняли питання, активізували це питання сухих тишин, тому що в нас зараз ось чорнобилець, от який людина просто сама, людина, яка залишилася сама на призволяще, як вона там спосіб життя веде, це вже інша справа. Але все-таки ми за нею в відповіді, як це будемо так казати. І тому ми переживаємо, щоб та людина не замерзла і не померла з голоду, вибачте, кості, і не замерзла від голоду. Так. Оце така ситуація. І таких людей треба із терцентру, жінка доглядає ось цього чоловіка. Як він нічого, він на кроваті, він з'їз, другу принесла, він розтопити не може, він з'їсти, вона варе їсти, носить йому їсти, внесла води. Що вона ще може зробити? Людину, що зверталися тоді, коли кошти йому УПА сплатили, він їх всі прокупив. Конкретно іменно це, але справа в тому... Так він же ж і не хоче нікому. Ні, зараз він вже хоче, він вже дозрів. Коли він трошечки було йому світліше, він говорив... Капітанка перша звернулася, там є чоловік. Також є. Потім сухий таштик. Що на майбутнє таких людей буде більше і більше. Я знаю, що в нас така була ситуація, людина просто одинока, нормальна людина пенсійного віку. В неї пенсія більше ні паю, в неї нічого немає. Ось теж вона була, попала в таке сутне становище. Якось ми її оформили, що від терцентру жінка до неї ходить, більш-менш. Але все одно так буде контингент збільшуватися. І просто на майбутнє нам десь в проєкті потрібно на це дуже звернути. Особливу увагу і все-таки не запланувати. Все робиться. Ні, я розумію, просто я знаю, що тільки після прорахунків. Якщо ми ці прорахунки зробимо,
і ми їх реально побачимо, наші затрати, і ви їх погодите, що вони дійсно такі будуть, то цим є сенс займатися. Я поки не готовий сказати. 6 тисяч приблизно на кожного треба зносити. Ну, згідно того, вони попередньо вже були якісь, частина буде з їхньої пенсії. 75% від пенсії, а 25% на утримання. А якщо діти відмовляються, то вони офіційно пишуть відмову, що вони не будуть. До спадку того пацієнта там, чи клієнта, як називається, да, відношення не мають. Вони абсолютно не причетні до спадщини, мене не трогають спадщину, бо це вже були такі випадки в нас. Запитання в мене одне. Значить, дивіться, ще один же ж такий будинок розташований на території Голованівської селищної ради в Троянці. Троянці, і наскільки я знаю, там також є наші люди. Не зверталися, ніхто нічого. Ну, Троянці була нікого. Селищна рада Голованівська до нас не зверталася за доплати на утримання. Якщо вони звернуться, ми тоді це, там будемо підписувати. Нема, нема. Там була наша громадянка, була, але вона виїхала зараз, по-моєму, Кропивницька. Хто? Там Нікіфорова. Вона йому Євкірова разу брала. Так нового то була. Вона була в Троянці, через 3 місяці приїхала назад. Так нового. Та щоб високу місію. Вона ж була, в них там сімейна палатка. Вона везде була. Я лично, я вибачаюсь. Я з нею розмовляла, ця людина, яку нічого не втратила. Просто буквально тиждень назад. Сказати, що вона неадекватна, я не можу, я до неї так. Кожне своє мислення, кожне з нею влаштовується. Я спілкувалася, я спілкувалася із керівником Троянківського будинку престарілих, то вони на ню дуже жаліються, вона до всіх додому приходить, проситься ночувати, жаліється на всіх, і на нас, і на сім'ю її. Ну вони сказали, що давайте, бабко, будемо прощатися з вами. Так, у кого якісь будуть питання? Так, ну ваше зауваження приймемо до уваги, треба всі розрахунки мати, треба бачити. Це не одним днем, я розумію. Тут це просто треба бачити розрахунки, чи воно дійсно то... Хоча б не там не скажемо, що сильно вигодно, але хоча б щоб не було навантаження колосального. Лікарнею, я ж кажу, ось вже мав бути лор і приїхала, і все, і сама на роботу попросилася, і все рішили. І ви сьогодні дали, бо їй запропонували. Де їй запропонували? Вознесенську, здається, їй запропонували, що вона би працювати. На підставці, як там буде їздити туди. Ну, я навіть мовився. Навіть ті, що умови, що ми создавали. Шановні депутати, в кого які будуть питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо. Рішення прийнято. Да. Я думаю, наступне питання не обов'язково, я просто тут вже земельні питання. Якщо які питання будуть, шановні депутати, які будуть питання до медицини в даний час? Готові відповісти на всі питання. Якщо питань немає, тоді ми вас. Добре, дякую. Оголошення аукціону. А що це було? Медицинський директор. Це медичний директор. Медичний директор лікарні. Ні, ну так якісь питання ж ми нічого не обсуждали. Завжди на сесію запрошують всі керівники установ. Можливо, в депутатів виникають якісь питання. Та питань дуже багато, просто щоб я не сидів, я з медицини, наприклад, не все знаю. Ви задають питання, якщо депутат є питання, то тоді задають. Людина вийшла. У вас були питання? Ні. Може вернути? Мене? Да. Це в них до мене. Ні, це ваш керівник. Це все зрозуміло. Так, продовжуємо. Оголошення аукціону на продовження договору оренди майна комунальної власності. Оля Петрівна. Ні, це не так. На ваш розгляд проект рішення про оголошення аукціону на продовження договору оренди майна комунальної власності. Від
Відповідно до статей 12, 13, 18 Закону України про оренду плату та комунального майна пунктів 143-149 порядку передачі в оренду державного та комунального майна, керуючись статтею 26-60 Закону України про місцеве самоврядування, селищна рада вирішила оголосити аукціон на продовження договору оренди нерухомого майна, що належить до спільної власності територіальної громади Погузької селищної ради від 1 лютого 2016 року, укладеного з Дніпропетровською філією АТ «Укртелеком» щодо частини нежитлового приміщення 105,8 квадратних метрів за адресою Незалежності 15 селища Погузька, що знаходиться на балансі Погузької селищної ради, за результатами якого чинний договір може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений знову. Та друге питання – затвердити умови оренди нежитлового приміщення відповідно до додатку до рішення. Це оголошення про проведення аукціону на продовження договору оренди нерухомого майна. Так що рішились ти? Не достроїв? Ти не достроїв? Та ні. Телеграм. Там де кабель, так? Ні, кабель на це. Так, де було кабель? Це вони там? Ні, ні. Де телеграм? Вони в приміщенні. Там їх віддільні договори. Та чи є? Чи є? Приміщення? Ну, селищної ради. Кожне приміщення участвує в аукціоні. А вони просто продовжують. Тільки там цільове призначення є для АТС. Якщо построїти АТС там, то можете участвувати в аукціоні. Все, нема питань? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про затвердження положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Побузької селищної ради. На ваш розгляд проект рішення про затвердження положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Побузької селищної ради. З метою удосконалення порядку розміщення зовнішньої реклами на території Побузької селищної ради, керуючись статтею 16 Закону України про рекламу, статтею 25, 26, 31 Закону України про місцеве самоврядування та постановою Кабінету міністрів про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами, селищна рада вирішила затвердити положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Побузької селищної ради, скасувати рішення від 27 лютого 2013 року номер 392 про правила розміщення зовнішньої реклами на СМТ Побузьке та оприлюднити дане рішення на офіційному сайті. Була житлова комісія з положенням ознайомитися. Де є дані у нас? Де це реклама? Він бордуєш? На обліку в Побузькій селищній раді 7 поправних суб'єктів. І ми за них гроші не беремо? Ні. А що? Ні, оренду плату. Це буде оренду. Зато як на Мураєв, типу, нравиться. Це за ніж перекриняли, бачу. Один украв. Вітром здуло, а його записує. Я купав болтина 24 купав. Відповідно до порядку розрахунку, вона оформлює від коефіцієнта розрахунку. Вони платять, грошей бюджету. Ми власники, вони користувачі, ми оформляємо договір, вони через заяву на дозвіл, ми виконкомом надаємо їм дозвіл, затверджує архітектор, розміщення планування. Вони за що платять? Так, оренду платять. І утримують. І територію. Територію. Якщо реклама прийде в розумну. Це був аналіз регуляторного впливу, так що на регуляторну службу розрахунки були надіслані. Ні, ну пакості, я думаю, ніхто не буде клієнтом. Там п'ятя все время. Просто в мене губернатор була трохи наругала. Наклеїли, як вона вітала з 30-річчя, Кіровоградську область. Марія Чорна. Через два дні вже висить Порошенко. Вечором. І мені дзвонять, питають, а я геть і не бачив, що там його вже повішали. Знаєте, його не знаю, чи ночі вішають. Тому що нам в деякій мірі також потрібно особливі відлаги, наприклад, або 8 березня, ми теж хочемо. Часто ми не можемо нічого, бо ми тільки поклеїли, на другий день вже висить Порошенко, Зеленський. То я поклеїв. Да. Скидую вже, думаю, не буду, вже Порошенко висить.
чорно по нею, все гарно було, 3 часа вже тут. Так, шановні депутати, якщо питань немає, то голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Оля Петрівна, вам слово. Шановні депутати, в вашій увазі представлено проєкт рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статтями 12, 22, 81, 116, 121, 122, 125, 126 Земельного кодексу України, статтями 25, 30 і 50 Закону України про землеустрій та статтею 5 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, розглянувши заяви громадян про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок безоплатно у власність на території Побузької селищної ради, та беручи до уваги витяги Державного земельного кадастру про земельні ділянки, враховуючи рекомендації комісії з питань земельних відносин, пропонується затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Жирному Юрію Віталійовичу для ведення особистого селянського господарства та передати безоплатно у власність Жирному Юрію Віталійовичу земельну ділянку для особистого селянського господарства площею 2 гектари село Сухий Ташлик. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Загородній Михайловій Оксані Юріївні для ведення особистого господарства та передати безоплатно земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства село Сухий Ташлик загальною площею 0,8860 га. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Моя Василю Валерійовичу для ведення особистого селянського господарства село Сухий Ташлик та передати безоплатно у власність загальною площею 0,1958 га для ведення особистого селянського господарства. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність Пундук Оксані Георгіївні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка село Сухий Ташлик та передати безоплатно у власність земельну ділянку загальною площею 0,25 га. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Кирюхіні Алі Вікторівні для ведення особистого селянського господарства село Сухий Ташлик та передати у власність земельну ділянку загальною площею 1,45 га для ведення особистого селянського господарства. Затвердити проєкт землеустрою Кошенюк Олесі Сергіївні для ведення особистого селянського господарства та передати безоплатно власність село Липовеньке, загальна площа 2 гектари. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Рибачок Ніні Миколаївні для ведення особистого селянського господарства село Капітанка та передати у власність земельну ділянку загальної площі 0,40 га для ведення особистого селянського господарства. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Полянецькому Сергію Миколаївичу село Капітанка та передати безоплатну земельну ділянку загальною площею 0,1863 га для ведення особистого селянського господарства. По цьому все. Це затвердження тієї земельної ділянок, які ви надавали попередньо. Затвердження проєктів землеустрою. Так. Які будуть питання? Це городи. Городи. Садиби, городи. Присадиби, так? Да? Одна присадиби, так, присадиби. Нема питань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, на голос прийняти. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянина Низюк А.В. Керуючись статтями 26-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно статті 141 Земельного кодексу України, розглянувши заяву Низюк Андрія Володимировича про добровільну відмову від права користування земельною ділянкою, пропонується припинити громадянину Низюк Андрію Володимировичу право користування у зв'язку з добровільною відмовою
від права користування земельною ділянкою орієнтовною площею 0,80 га для ведення особистого селянського господарства із села Сухий Ташник. Великі питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийняте. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Керуючись статтями 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статтями 12, 33, 118, 119, 121 Земельного кодексу України та розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства та враховуючи висновки земельної комісії, пропонується надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою Князьок Людмилі Петрівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд орієнтовною площею 0,25 га в село Сухий Ташлик. Бутенко Марії Константинівни для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд орієнтовною площею 0,25 га в село Сухий Ташлик та орієнтовною площею 0,12 га для ведення садівництва. Золотницькій Наталії Вікторівні, пільгова категорія медик, для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до 2 гектар площу земельної ділянки встановити проєктом за межами села Липовенька. Конончуку Сергію Анатолійовичу для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до 2 гектар за межами села Сухий Ташлик для ведення особистого селянського господарства. Поляковій Вікторії Вікторівні для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до 2 гектар село Одаля. На цьому все. Так, комісія питання розглянула? Так. Які будуть питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримується? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про відмову надані дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Керуючись пунктом 34 статті, частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 12 Земельного кодексу України та розглянувши заяву Гої Кароліни Олександрівни щодо надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею гектар 123 га для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами Сухий Ташлик, пропонується відмовити в наданні дозволу для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Зазначена у заяві земельна ділянка відноситься до земель державної форми власності, тому відповідно до статті 122 Земельного кодексу України Побуцька селищна рада не є розпорядником даної категорії земель. Спочатку треба перевести у комунальну власність. Комісія питання розглянула. Якщо питань немає, рекомендовано. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняте. Відмову надані дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Розглянувши заяву засудженого Сергія Олександровича про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, враховуючи рекомендації Конституційної комісії, пропонується відмовити громадянину засудженого Сергію Олександровичу у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення особистого селянського господарства площею 5 гектар 0,10 у зв'язку з тим, що дана земельна ділянка рахується як громадське пасовище, що перебуває в комунальній власності. Також частиною 1 статті 134 земельні ділянки комунальної власності або права на них оренда підлягають продажу окремими лотами на конкурентних засадах земельних торгах через аукціон. Так, а коли він звертався, в мене записано зі засобника. Пасовище відків, так? Угу. Так, які? Комісія розглянула? Так, да, ці дати значення пасовище. Громадське пасовище. Які будуть питання?
Він під фермерський? Ні, під просовищий. Ні, він хотів, звісно, він хотів розорати і засіяти. Ну, тут вже ж понятно, логічно. Ну, хто буде платити оренду за те, щоб корови паслися? Ну, ніхто ж не буде. Це громадське посадовище. Так, якщо вирішили, то вирішили. Так, які будуть питання до даного проєкту рішення? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення. Ігор Якович, ви щось другий раз вже руку не піднімаєте взагалі. Непонятно, чи ви за, чи проти, чи що. Галочки ставлю за. А, все, потім розберемося. Тут вже ж фіксується, бо там будуть звіряти і не, трохи не сходиться. Так, про надання земельної, про надання земельної ділянки у власність громадянина Розумляка Ліні Олександрівни. Керуючись пунктом 34 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, Законом України про землеустрій, Земельним кодексом України та розглянувши заяву Розумляка Ліни Олександрівни про передачу власної земельної ділянки для обслуговування житлового будинку господарських будівель та споруд присадибна ділянка за адресою СНТ Побузька, вулиця Будівельна 7, та враховуючи висновки комісії з питань збудування будівництва земельних відносин, пропонується передати громадянці Розумляка Ліні Олександрівні у власну земельну ділянку загальною площею 0,10,7 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Комісія питання розглянула? Так. Які будуть питання виникнуть? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про приведення у відповідність рішення селищної ради до вимог чинного законодавства. По цьому питанню хочу сказати, якщо можна, коротко. У нас була перевірка рішень і, як би сказані, щодо виправлень зауваження, у нас у рішеннях не було вказано одне слово «із категорії земель» для особистого селянського господарства. Да, сільськогосподарського призначення. Просто, щоб не зачитувати вам кожне рішення, я зачитаю просто, яким громадянам внести зміни в дане рішення. І конкретно це словосполучення, цей вираз. Демченко Петру Олексійовичу Всеволюшнювати, Лохаївському Михайлу Івановичу Люшнювати, Кузенюку Сергію Миколаєвичу Капітанка, Калінчук Сергій Олександрович Одає, Баланюк Майя Миколаївна Липовенька, Баланюк Юрій Миколайович Липовенька, Шевчук Лариса Федорівна Пушкове, Меланяч Ігор Васильович Капітанка, Жук Оксані Петрівні Пушкове, Бутенко Марія Костянтинівна Пушкове, Притиковська Галина Романівна Липовенька, Баланюк Володимир Миколайович Липовенька, Грузянка, вибачте, Задорожна Христина Михайлівна Грузянка, Баланюк Любов Васильівна Грузянка, Дубина Ніна Григорівна Люшнювате, Скоризєвська Любов Михайлівна Липовенька, Цюсенко Юрій Сергійович Липовенька, Небещук Марія Григорівна Липовенька, Небещук Дмитро Олександрович Липовенька, Трачук Анастасія Русланівна Сукий та Шлик, Луценко Володимир Вікторович Сукий та Шлик, Мізюк Іван Ігорович село Липовенька, Коліщук Віра Петрівна Лішнювати, Червона Наталія Миколаївна Капітанка, Луценко Дмитро Віталійович Сукий та Шлик, Станович Леся Олегівна Лішнювати, Ошурко Валентина Анатоліївна Лішнювати, Золотніцька Наталія Вікторівна Липовенька, Кошовий Олександр Іванович Капітанка, Червоний Петро Петрович Капітанка, Щербина Катерина Вікторівна Люшнювати, Мікель Тетяна Вікторівна Литняги, Варикаша Олексій Валентинович Литняги, Козаченко Микола Анатолійович Капітанка, Заставнюк Олександр Миколайович Липовенька, Рибачок Володимир Анатолійович Сукий та Шлик, Любченко Олег Олегович Капітанка, Олейніков Роман Олександрович Люшнювата, Кравченко Сергій Вікторович село Люшнювати, земельна ділянка, Флань Світлана Олександрівна Люшнювати, Будулак Вікторія Володимирівна Люшнювати, Фоміна Єлизавета Володимирівна Сукий та Шлик і Бричевський Сергій Віталійович село Сукий та Шлик.
це всі рішення, що ми надавали, що ми затверджували, тільки не вказано було словосполучення із категорії земель сільськогосподарського призначення. Тобто цим людям? Змінити просто рішення, як нас тоді. Всі остальні там, проекти, це все не змінено, все стається в цих, так? Ну, ви добре ставилися. Лишні затрати для людей. Так, кому питання? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Так, кого будуть всі питання порядку денного розглянути? Хто будуть питання до сесії, пропозиції, зауваження? Хто які питання? Так, слухаю. У мене все ж таки, я повертаюся до залишків освітніх субвенцій. Як би сказати, чому така вийшла неправильна дія і як вона буде виправлена. Коли потрібно надати відповідь, яка буде надана відповідь до 15-го, здається, грудня. Ну, всі відповіді вам надають. Неправильна дія яка, в смислі? Неправильна дія яка? Щас. Ну, погодження було про використання залишків субвенції в розмірі 962 тисячі. Гривень. Значить, Кіровська державна адміністрація, підпис Світлана Лобанова, це не наші гроші. Тобто, заробітна плата на рахування педагогічних працівників, закладів і так далі, 142,3 тисячі гривень. Ремонт та придбання обладнання для їдальних харчоблоків в сумі 150 тисяч. Придбання обладнання для навчальних кабінетів в сумі 400 тисяч. Забезпечення належних санітарних гігієнічних умов у приміщеннях внутрішніх вбиральні в сумі 250 тисяч гривень і ремонт системи опалення в сумі 20 тисяч. Ну, як би сказати, це ми прийняли на сесії рішенням своїм так. 150 тисяч на капітанку, 125 тисяч сухий ташник, 125 тисяч пушково, 20 тисяч люшнілата і 400 тисяч побусів. І все залишається в цих вогнах? Не, дивіться. На 400 тисяч було об'явлено. Чому б не було об'явлено на 250 тисяч? І чому не було об'явлено тендеру на 150 тисяч? Це ви за що кажете? За ці суми, які погоджені з департаментом. Так, подивіться, у вас питання не до... То, це до я... Діло, чи питання, чого тендеру не було? Так. Да. І чому там перебільшення вже, наскільки мені відомо, фінансування... А якого місяці затверджувалися ці тендери? Місяці? Ну, так. 2.03 на 10-й сесії ми проголосували. У нас відділ освіти створений як окрема юридична особа з правом оголошувати тендерні процедури. І був керівник. Дивіться, як би не було. Давайте запросимо керівника на наступну сесію бувшого і запитайте. А при чому тут керівник? А тому, ми що на сесії, кошти? Керівник дав пропозицію. Кошти? Давайте договорю. Давай. Керівник дав пропозицію розподілити так. Я додатково задав запитання, як у попередні роки ділилася субвенція. Відповідь була така, повністю залишилася в ліцеї. І тому то я безоговорочно прийняв таке рішення, що на 150 тисяч туди, 150 тисяч. Так. Згідно чинного законодавства та бюджетного кодексу, кошти, які надходять із залишків освітньої субвенції, переходять у розпорядження юридичної особи відділу ОКМС Побузької селищної ради. Правильно. Там є у них людина, уповноважена особа, відповідальна за тендера. Є керівник, якому підпорядковується централізована бухгалтерія, яку ми створили в січні-лютому місяці цього року. Я ж кажу, давайте запросимо і дамо запитання. Якщо у березні місяці ви погодите. Тобто зараз мені відповідь ніхто не дасть. Чому ми маємо поза очі когось? І чому сума 125 тисяч, наприклад, за яку ми проголосували, немає рішення. Як це немає рішення? Немає рішення. Давайте, 10-та сесія, від 2-го, здається, 03-го. Добре, піднімаємо рішення, запрошуємо людину. Хорошо, давайте зараз зйомку подивимося, 14-та хвилина.
і побачимо, як ми всі з вами депутати проголосували, скільки куди грошей, і хто мав право змінити, що не 125 тисяч, а, наприклад, 175 тисяч пішло. А якщо нема рішення, то це я не знаю, що це стало чуче порушення. 152. Можна я скажу? Значить, на сьогоднішній день, що ми завезли, це те, що стосується наших проплат і наших коштів, які були заплановані відповідно розподілу, як ви кажете. На вчора вже по капітанці завезено 150 тисяч на проплату. Ну, 149 900, так? Це по капітанці. Це ми говоримо зараз за субвенції кошти. Ні, я задали, щоб субвенції, оті, що я як депутат округу, де повинно піти на школу узгоджена, це не наші гроші, це залишок субвенції. Відповідно, тут сума 150 тисяч. На придбання обладнання для їдальні та ремонту. Ремонт та придбання обладнання. Значить, у нас пішло. Відбулася заміна вікон, на мою думку, чого? Це не є ремонтом. І дверей. Ні, чекайте, обладнання замовлене. В харчоблоці. В харчоблоці. Хоча написано в рішенні таке. Я вам зараз скажу, в харчоблоці замінені вікна, це по капітанці. І зараз обладнання на 49 скільки там. Завтра приїде обладнання. Уже заплатили. Пішло перебільшення у нас з Пушківецької філії, замість 125 ми заплатили 152. Є всі договори, є всі звіти, все є. Замість Сухоташлицької 125 пішло 175. На сьогоднішній день залишки освітньої субвенції тут залишається там 50 тисяч, і ви додали зараз 123. Я вам дякую. За рахунок місцевого бюджету ми закриваємо всі ремонти. Тоді таке запитання. Чому проігноровано, обійдено рішення сесії, де сума 125? Ми проголосували по 125. Що стосується грошей? Я вам можу зараз констатувати, що іде, яка пропозиція. Хто приймав рішення, щоб дати 125? Я не приймала. Ми, можливо, були б і не проти, але через сесію це не пройшло. Ну, знову ж таки, вам пропоную. І через комісію це проходило? Це. Я вам зараз апелюю тими, які прийшли мені дані, що ми проплачуємо. Моя справа проплатити вчасно гроші. Мається на увазі, так поняв, що були змінені кошти, ті, що ми проголосували суму кошти. Було 150-125, а потім виявилося, що давав, як воно називається. Дивіться, я беру Пушково звіти, да? Є 5 договорів. Вони всі йдуть від 25.06. Пушкові скважина затягнула. Тому що скважини. Виносити на сесію ми додали. Ну, перекидати. Ми затвердили таку-то суму. Використовуйте і таку-то. Була сума 250 тисяч, проведено термін, треба було 250 тисяч. За ці кошти відповідає відділ ОКМС. Він відділ розподіляє, ви голосуєте і відповідальність несе керівництво відділу ОКМС. Правильно. Давайте запросимо і запитаємо. Ну, я в тому, що по звіту голови, той, де голова давав звіт, там не зійшлися цифри за ті, що ми голосували. Прожиті. Ось це мається на увазі, що з нами не було. А воно так має бути на увазі, що дивіться, прожиті заходи, проінформувати обласну державну адміністрацію до 15 грудня 2021 року. Тут написано 150, 250 і 400, як вони розподілені. Ми звітуємо, ми кожен тиждень звітуємо про ці кошти. І окремо ми виносимо та, що субвенція, які ми винесли кошти, і окремо те, що місцевий бюджет. Все. Ви просто додаєте з місцевого бюджету. Я не знаю, чому так вийшло, ми додавали, щоб Сухово збільшилось і в Пушково. Я так розумію, да, що да, повинні, да, повинні були оті керівник на місці, в Пушкові там, чи в Сухому та Шлику. В тебе є 125. Кошка, не ході, должна бути ця робота зроблена. Да, да. Чому вийшли за межі? Я не можу відповідати за... Я не відповідаю за ці дії. Те, що зараз там скважина робиться в Сухому Сушнику, це контролює. Бюджетних розподілів, да, займається сесія, тобто ми депутати. Є відповідна комісія, яка розглядає. Ми беззаперечно проголосували, так, і тут нема. Но в даному випадку ви задаєте питання голові, я вам відповідаю, що згідно Бюджетного кодексу України та чинного законодавства України, селищна рада приймає, збільшує свій бюджет на залишки коштів, які залишаються. Правильно. Тут не розписано, капітанка, сухий, тут не розписано. Вас було проінформовано.
проінформовано. Ви голосували за зміни, за збільшення нашого бюджету, і ці кошти потім переходять на відділ ОКМС. І там керівник вирішує, згідно планових призначень, куди ці кошти розподілити. От керівник вам прозвітував на початку року, що буде на сухий ташник стільки-то, на капітанку стільки-то, на це. Перевищили суми. Я вам сказала, з місцевого бюджету добавимо. Залишки освітньої субвенції зовсім не покушені. Вже приїжджає нове обладнання. Порушені рішення сесії. Не порушено. Валерій Ленинович, я правильно поняв? Я розумію, що виділилось на 25, а пішло 175. Чого не голосували за 50? Правильно? Але не голосували. Сьогодні ви проголосували. Ми за загальне голосували. Підніміть 14 хвилин. Ось я вам показую. Ні. За що ви голосували в бюджеті? 25-150. Так, чекайте, давайте так. То було інформативно. Я задав запитання, прошу вважати це депутатський запит. Мені інформації. Далі, якщо робилися по капітанці відповідні, так як я депутатом на тому роботи, мене цікавить зараз договір. Договір мене дуже цікавило такі пункти, як зобов'язання, гарантійні зобов'язання і терміни виконання. Далі, проєкт кошторисна документація і акти виконаних робіт. Навіть депутат має право. Це абсолютно правильно і це воно все є. Єдине, що. Коли я це можу побачити? Іде. Зараз буде головний бухгалтер після похорону. Завтра, напевно, подивлюся. Ні, це не наш головний бухгалтер, це відділ ОКМС підніме. Ці договори. Вчора завезли вони в казначейство на проплату по капітанці. Ці договори зроблять ксерокопії, нададуть відповідь депутату. Понімаєте? Місяць назад десь вела жвава переписка, я не втручався, але мене все одно зачепили. Чому Григорій Комашко Віталійович не нагадує про капітанський харчоблок? То я собі задав внутрішнє питання, а скільки це його нагадувати? Що по харчоблоку вас не влаштовує зараз? Те, що мені не зроблені терміни, які обіцяли. До 1 вересня казали, де зроблено? Не зроблено. Чого ж друзі не зробили? Не зроблено. Та й все. Яка 20 років. Мляво роблять. Це нюанси, теж, типу, ну, робота, то задержалось, то десь, то, ну. Петрович, там мені варто. Зміни, кошти, коштів, типу. Заїде до мене, я вам покажу. Кошторис, повністю все, призначення, все. Воно повинно, не факт буде, а все. Будь ласка, йдемте зараз відео освіти, подивимося всі договори по Пушковому, по сухому ташнику. Можете взяти рулетку. Номер, скажу, зараз записано, дата, номер, від якого, на яку суму договора, будь ласка. Все-таки, якщо на то пішло, то запрошуємо попереднього керівника і по всіх цифрах проганяємося. Тому що мені такі питання, вони... На мою репутацію мені не треба, що я десь 50 тисяч, я вже бачу по очах, що 50 тисяч вже думаю, що я не десь... А ви ж проголосували тільки, що я дошло 23 тисяч. Я знаю, це добре. Я ж вами розмовляю. Я задавав запитання, але я ж радую. Якщо там Петрович робив, то там... Мене розвинтежить, що відбудеться сесія. Ну, кажуть, куди ж ви не пояснювали? Ви в Пушкові в туалеті були? Ні. В сухому ташнику були? Ні, ні. Поїдьте, подивіться, будь ласка, і всі директору каналізацію зробили, мало бути одекільце, зробили 6 коліс по 3 метри глибиною, септик зробили. Чого збільшилася сума, туалети зробили на 4, для дівчаток, для цього мандіру. Ну, гарні туалети. І що погано? Його було або робити на 125, як-небудь, або його зробити, щоб потім не вертатися. Коли я он там після сесії влітку це було, згадав за 150 тисяч, то це для щось аж несподінкою іначе було, бо ще який не валявся в капітанці. Я ж дивився, що частенько приходилося нагадувати, що взяли за роботу. Ви знаєте, як повинно? Спочатку кошти повинні йому зайти, а потім він повинен виконувати роботу. Тендер, а йому ще навіть навіть на суму понад 50 тисяч об'являється тендер. Правильно. А ці суми були значно більше, ніж 50 тисяч. Абсолютно правильно. От і все. От того я й кажу, давайте призначайте аудит. Який аудит? Який аудит? Тут перевіримо по конкретному питанню. Виділо КМС. 50 тисяч. Якщо у вас висвітлювати тендер, що не зроблено по капітанці? Ви на харчоблок знаєте, скільки грошей треба, щоб там його зробити? Там треба до мільйона гривень, щоб його привести в порядок.
Так само, як і дах, так само. А ще скажіть, коли ви приїжджали, робили об'єкти, Микола Петрович? А як керівники казали, та давай роби, роби, потім будемо, та дороблю, та давайте збільшуємо. Це, в мене більше питань нема. Отак воно і було. На харчоблок, так. Субвентні кошти не змінені, залишки субвентних коштів не змінені. Того, що я за все сказав. Хорошо, одне віде. Ви поставите вітні двері, а потім вже слідуючий буде вже тоді ставити далі. Ну, так, так. Дивіться. Кого мозг, кого радиш, кого вийшли. Наступний раз, що стосується капітанки, що де робиться. Тобто є, виділи 30 тисяч, про 30 робите і більше не робите. А потім збираємося і віддаємо ще 20 на другий день, бо їх не вистачило. Ленту, ну, так я розумію. На Даса купили ленту, лежить лента. Ну, щоб не виникало таких питань, то типу так. Бо виходить, що кошти залучили самі по собі, то тобто, не походять через бюджетну комісію депутатів. Так вони пройшли, Валерій Леонідович, все пройшло. Ось все. І рішення сесії, воно все пройшло. Оці цифри ніхто їх не взяв, це взагалі державні кошти. А не хватило, перевищили ліміт при будівництві, не хватило коштів. Це хорошо, щоб їх хватило і перевищено. І зараз 123 тисячі знову ви погоджуєте. Ми ж цього додаємо на це все. Які питання? Хотілося зараз додати. Та це не зрозуміло. Чого проводиться? Ні, директора скважини, я сказав, що цих грошей не платять. Сама скважина 35 з чимось тисяч обійшлася, а 125 виділили на туалет і копали не там скважину на верху, а внизу копали. Це теж велика різниця є в Пушкову, де це. Я зрозумів. Чого не збирали дитину? Чого типу дав? Без рішення сесії. Дивіться, я вам, наприклад, приведу. По-перше, ці документи предоставимо і... Я не хочу, щоб воно робилося. Я вже там дорожання, щось треба додавити, це все зрозуміло. Ні, хочу не поняти. Дивіться, Рожбеч, я вас визивав, викликав до лекцію дивитися, я поїхав сам, звернувся. І дивитися на крихту. Я казав, які ви зараз дивіться. Дивіться. Він закупився сленду. Я погодив з вами. Це ж капітанка, треба, щоб дітям не капало на голову. Берловський був там. Ви були, Оля Петрівна, там. Ну, понятно, що не було. Замовляємо? Ну, звісно, замовляємо, гроші потім погодимо. Ну, це правильно, ну, треба робити. Що я не дати проєкти, просто як тут. А з цими, а все зауважено, що поступило. Всі документи предоставляємо Рерталічу і всім депутатам. Тому що там, да, там у нас ми з місцевого бюджету доплачували на цю субвенцію. Доплачували. Як не приймали? Сьогодні приймали. А то того? Так обладнання завтра вже є. Обладнання завозиться до нас. Зібралися? Дивіться. Я вам сказала, завтра запрошую, коли прийде обладнання, поїдете перевірити і подивитись, яке обладнання я замовив, сам замовляв, яке обладнання побачив. В неділю зранку запросиш. 6 одиниць. Або в неділю зранку. Щоб для неділю. Відкриття полювання. Так, всі відповіді всі записали, так? Так. Всі відповіді на дати. Значить, в мене оголошення буде. Так, пожалуйста. Значить, всі ці байки про те, що не можна прививатися, забудьте, не наражайте на безпеку своїх батьків і родичів старших. Значить, ви всі ковідні, всі. Ну ви носії, я серйозно кажу. Ніхто не знає, ніхто ж не перевіряється, ніхто не. Це закон природи. Китай, мільярдне населення, привився і забули. Ізраїль, сама продвинута держава, привився і забули. Надо. Значить, і хто ці байки розпускає постійно, не наловлять на базарі, та й ти привався чи ні? Вже давно треба було всім привитись і не було оцей час. Питають, чи правда, що є ковід в Кабулі. Так, да, правда. І багато людей вже відправлених, а останні лежать вдома з легкою формою. Я вже два рази перегорів.
Це немає значення. Ну вони, а старші такі, як я взрослі, вони вимирають. Заболів да, дуже висока смертність. Що? Це просто рекомендація. Так я зрозумів. Ви хотіли, що заставляють. Питання теж заставляють. Ніхто, а в школі? В школі, де школа? Держава зобов'язала учителі. Скільки вас вчителів? На сьогоднішній день, дозвольте вам доложити. У ліцеї відсторонено 3 особи. Викладачі. О. По Пушкові. Не відсторонений. Відсторонений один. Бабку Свинарку. Так, слухайте. Є заміна. Зроблена заміна по ліцею. Цих викладачів. Одна людина відсторонена. Мати одиначка. З 3 робіт. Які зараз будуть подавати на нас в суд. Хай подають. Хай подають, все вірно. Зміну питання до вас можна. Та й що вони вірять? Вони грошають виплатити гроші за ці всі. Оце ви, наверно, і розпространяєте. Значить, я хочу вам сказати, вчора на нараді департаменту освіти було навіть наголошено, які молодці директори шкіл, що у нас дуже високий відсоток вакцинації по області. Найвищий між професійно-технічними училищами, всі директори шкіл спрацювали дуже гарно. Молодці. У нас залишається, да, є там 5 осіб, які відсторонені. Капітанка вчителька дзвонили з капітанки вчителька, питала, як понятне діло, доправили до вас, типа на комітеті ці питання, що в неї. Болезнь, яка не дозволяє вакцинуватися, але її тільки мені все одно забирають. З понеділка МОЗом затверджені довідки, які, якщо в неї є якесь медпротивопоказання, а протипоказання це тільки на один із вид вакцинації, що їй не дозволено щеплення. У нас є такий випадок, в Ромашки дали таку довідку. Капітанці в школі вчитель. Якщо їй дали довідку, вона звертається, то хай вона мені зателефонує, хай зателефонує, але вся відповідальність на керівників, вони її відсторонюють, якщо вона вакцинується, але їй дають меддовідку, що вона може працювати, якщо в неї медотвор. Відповідно, затверджують довідки. З понеділка МОЗ затвердило довідку, яку лікарі дають. Є такі, що вони і не будуть вакцинуватися. На сьогоднішній день ми знаємо таких викладачів. Ну, скільки вони пробудуть на відстороненні, ми не знаємо. Беззбереження заробітку. Беззбереження. Дивіться, просто ситуація, якщо ми навіть по-людськи, людина не хоче, да, і всі розуміємо, що більша частина вакцинованих педагогів, а одна не хоче, ми її не відстороняємо, дозволяємо працювати. Це кримінальна відповідальність. Ми її відсторонюємо. Я кажу, наприклад, ми почали по-людськи. Нема прикладу. Немає. Є закон, якщо ми не відсторонюємо керівник плати, а от 34-го це по-другому пише. Це в кабінет міністрів рішили. От для цього і люди звертаються в суд. Немає права піти до суду. Потім їм не виплачувати. Держава чи директор сам? Держава виплачує те, що бюджет. Вчора ми задавали це запитання, я на департамент особисто задавала. Я в Кіровограді задавала питання. Ви сказали, це ваші проблеми. Від 30 до 170. Це керівник штраф. А куди ці гроші? Їм ми тоді мене виділяти депутати, щоб заплатити людям судове рішення. Якщо у нас опалювачі є такі, що теж відсторонені, заміна. Штраф прийде і голосувати ви не встигнете, а штраф вже прийде. По-любому прийде. А платити треба буде, так, Григорій Віталійович? Жити далі. Тож опять же таки пізніше, бо прийде тільки штраф набагато раніше. Судові збори. Шановні депутати, у кого які будуть питання ще до сесії? Все. Пропозиції, вимоги. Якщо на даний час нема, давайте вирішимо, що вас влаштує із проєкту. Кажіть, які, що нам робити, кожному проєкт робити чи як? Я на почту скину. Можна на почту скидати? Ні, якщо є можливість у вас. Бумажному? Бумажному. А можна, наприклад, по одному екземпляру на комісію?
Ні. Всім картам? Я дуже думав, після роботи, там, чисто чого, заплінь чи сісти і розглянути. Може, хіба, що я розглянув? По округам, може, це... Бо дуже багато, це така декомпактка, що не печатали. Чому? Це сесія остання. Один примірник на цей, на... Можна мені 740? Так, в мене одна сесія на 740. Ну, хоч так мені робити. Ти ж на комісії якось виходить, бо це ж... На комісії я щоразу даю на комісію проєкти рішень. Щоразу на комісію даю проєкти рішень. Я не знаю, якщо... Бажання. Якщо 700, 700 листків і кожному... Давайте сесію завершимо. Ні, мені на кошти. Так, кошти які? Значить, помічника, депутата, Сергій Сергійовича, раз, Валерій Валерійович. Поки що немає, відпочивайте, підіть в отпуск, відпочиньте, а потім почнемо далі працювати. Я на роботі, але нормально. Справа кількусь. Ні, хто справа... буде виконувати вашу роботу? А що це за пресс? Секретар. І ходять на роботу, і підписують. Ну така робота хороша, на завод то ніхто не хоче ніхто робити. Ви можете самі визначити, або виключає голова, чи секретар, чи заступники, чи один з депутатів. Опять же, під рішенням сесії, ми залишили підписом моїх заступників. Заступник хто буде? Депутат може бути. Може і депутат. Ні, я маю душу дуже так повідняю. Що питання до кусні за голови, голова в кусні до кого звичайно, голова в кусні до правильно? До мене, до заступників. Але права підпису по фінансовим справам немає. В мене підпису немає. Буде. Електрифікація буде, але є проблеми. Будівників не буде. Але не їдемо, наприклад, ви задали питання. Щодо цього. За звернення, наприклад, я звернуся, тоді мені дасте. Не звертаюся? Давайте так. Давайте так. Я зрозуміла. Заберете рішення. Ну я знаю, на чому. Ага. На чому ви почули, що треба робити. На чому ми будемо печати? Ну, за напрямку. Шановні люди, за вимогами напишіть. Так, Клавдія. Шановні. Клавдія Петрівна, вам. Шановні, мені дуже приємно, що мою заяву підписали, і я сьогодні почула, як старий житель, чим тут ви займаєтеся, куди гроші діваються і хто як працює. Ну, я на сьогоднішній момент задоволена, все тихо і красиво, і я дуже прошу у тому Фейсбуці вже звертатися дуже гарно друг до друга, так як ви отут сьогодні себе довели. Це я як до вас звертаюся, як мама до своїх дітей. І одне питання, значить, хто-небудь із вас, шановні, бачив, де проводять вакцинацію, де роблять ці поли. Значить, дитячі кабінети, сидить Соломина, сидить бомба. Значить, там прийшли, у п'ятницю я була, 87, вибачте, що я так скажу грубо, старих людей, яким 70 і поїхали далі. Вони достали зі шкафа свою запрілу одежу, бо вони прийшли в лікарню. Дихати нічим не було, взагалі, привозять. Привезли 20 цих уколів цього коронаваку. Значить, надав першу чергу тих, хто другий, і осталося 3 чоловіка. Всі потні, всі не той. Люди, я прошу, Вячеслав Ігорович, зробіть так, я не знаю, куди їх переселяти. Ну мені так жалко тих дітей. Вони сиділи до такої степені, кашляли. І що там, вибачте, Соломіна чує, коли там гам стоїть, як на базарі. Я цим дуже незадоволена, тому свою вакцинацію я відклала до того, щоб якось порішати і вас дуже просили. Я так само відклала, щоб трохи розібралися. Сьогодні зв'язується з пані Бражатюк, ми передивилися це питання, розказали нам, що в п'ятницю у лікарні стався скандал між людьми, які прививаються, і батьками, які привели дітей. Ми попередньо обговорювали, це будинок культури, де там де вибори, да? Там, де був Вячеслав Ігорович. Ну, зараз телефоную, щоб Чернега, який має право, він один у нас прививає. Підійшов, щоб ми подивилися приміщення, підемо, подивимося. Якщо все влаштовує, ми перенесемо пункт тимчасової вакцинації туди. І щоб люди вже йшли. Доступно всі так, так, щоб було доступно всім і ніхто ні з ким не. Це не перше зауваження, тому це були вже тоже, щодо вакцин. Вчора з Бугаєнко говорили попередньо з Бражатюк, що дійсно
людей багато, але половину людей прививають, щеплюють, а половину йде додому з нічим. Тому що мало доз вакцин привозять на побужжя. Плюс ще Чернегу зривають, просила, щоб Чернегу не забирали, а не середа, там п'ятниця прививали, щеплювали, а визначили кожен день, хоча б до обіду чи з обіду, щоб люди могли після роботи навіть прийти щепитися. Після роботи то взагалі ідеально. Так. Які часи визначити на протязі тижня, щоб не створювалися ці черги і один одного не підштовхував. І зрозуміло, що хтось на роботі, хтось кудись спішить, і черга дуже велика. Пенсіонери, щоб, можливо, визначити день, щоб тільки люди похилого віку приходили вакцинуватися. Ну, ці питання зараз опрацьовуються, але зараз ми після сесії підемо подивитися на приміщення. Якщо воно підходить до пункту щеплення, ми будемо його розглядати. Дякую. Шановні депутати, у кого ще будуть питання? Ну, якщо всі привиті, то тоді 23-ю сесію можна скликати.